Український, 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 скоромовки, скоромовочки. Захопливий світ скоромовок. Майстерність мови і веселе переплетення слів та звуків. Словесний марафон, розмаїття слів і багатство української лексики. Це все ми пропонуємо у кожному випуску «Українські скоромовки». Гарний інструмент навчитись правильно говорити дітям-дорослим. Тим, хто лише вчиться і хто думає, що вміє говорити. Вчіть скоромовки разом з нами і змагайтесь з нами. Хто краще? Бульбашки кубились на кульбабі, булки з бубликами на баобабі. Звертаю вашу увагу, що в слові «бульбашки» наголос на «у». Не «бульбашки», не «бульбашки», а «бульбашки». Вивчаємо. Бульбашки кублились на кульбабі. Булки з бубликами на баобабі. Повторимо ще раз. Бульбашки кублились на кульбабі. Булки з бубликами на баобабі. Хто краще? Бульбашки кублились на кульбабі, булки з бубликами на баобабі. Скоромовочки. Бук-бундючись передувом, трезнодум буремчумом, дуб пригнудичу бабука, буде букові наука. Звертаю вашу увагу. Слово «бук» означає породу дерева. Бундючивс – наголос на «у» у букві «ю». Бундючитись означає надуватись. Тепер вивчаємо. Бук бундючивс перед дубом, тряс над дубом бурим чубом. Дуб пригнув до чуба бука, буде букові наука. Тепер повторимо. Бук бундючився перед дубом, тряс над дубом бурим чубом. Дуб пригнув до чуба бука, буде букові наука. То краще. Бук бундючився перед дубом, тряс над дубом бурим чубом. Дуб пригнув до чуба бука, буде букові наука. Скоромовочки. Бубик тупогуб, тупогубенький бичок. У бика була тупа губа. У слові тупогубенький наголос на у. Тупогубенький. Вивчаємо. Був бик тупогуб, тупогубенький бичок, у бика була тупа губа. Ще раз. Був бик тупогуб, тупогубенький бичок, у бика була тупа губа. Хто краще? Був бик тупогуб, тупогубенький бичок, у бика була тупа губа. Скоромовочки. Босий хлопець сіно косить, роса росить, ноги босі. Звертаю вашу увагу, що у слові «роса» наголос на «а», у слові «росить» наголос на «о», так як «роси». Вивчаємо. Босий хлопець сіно косить, роса росить, ноги босі. Повторюємо. Босий хлопець сіно косить, роса росить, ноги босі. Хто краще? Босий хлопець сіно косить, роса росить, ноги босі. Скоромовочки. У домі дім і дим, ой, ходім туди, ходім, рятувати дім і дім. Звертаю вашу увагу. Діма – це кальковане російської мови наше ім'я Дмитро. Вивчаємо. У домі діми дим, ой, ходім туди, ходім, рятувати дім і дім. Повторимо ще раз. У домі діми дим, ой, ходім, туди ходім, рятувати дімен дім. Хто краще? У домі діми дим, ой, ходім, туди ходім, рятувати дімен дім. Скоромовочки. Біжать стежини поміж шажини. Звертаю вашу увагу. У слові «стежини» ставимо наголос на першу «и». У слові «поміж» ставимо наголос на «о». Тепер вивчаємо. Біжать стежини поміж ожини. Повторюємо. Біжать стежини поміж ожини. Хто краще? Біжать стежини поміж ожини. Скоромовочки. Сподіваємось, вам було цікаво. Дивіться інші випуски. Друзі, якщо вам відомі інші, не опубліковані нами скоромовки, надсилайте їх на електронну адресу. Або пишіть в коментарях. Український, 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 скоромовки, скоромовочки.